Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина. І спершу коротко про головне. На Волинській митниці обшуки. Шкільний автобус зіткнувся із потягом. Разом з водою підіймаються нечистоти. На Волині затопило села. П'ятниця 10 лютого в усіх українців розпочалася із повітряної тривоги. Причина – Росія підняла в повітря стратегічні бомбардувальники Ту-95. Деякі моніторингові канали написали, що вже є пуски з акваторії Каспійського моря. Чекаємо близько 20 ракет, повідомив голова Миколаївської ОВА Віталій Кім. Окрім того, в Білорусі злетів МіГ-31К, потенційний носій гіперзвукової ракети «Кинджал», яку наші засоби ППО не можуть перехопити. Дуже гучна ніч була у Дніпрі. Близько 10-ї вечора росіяни запустили на область партію шахедів, але наші доблесні сили ППО збили всі. Ворог не заспокоївся і на Дніпропетровщину полетіли ракети, пролунали вибухи у Криворізькому районі. Є влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури. Там серйозні руйнування, поранений 46-річний працівник. У Піщанській громаді уламки ракети впали на дах двоповерхового будинку. Люди, на щастя, цілі. Цієї ночі шахеди атакували і Хмельниччину. Близько 4-ї ранку влучили в об'єкт критичної інфраструктури Шепетівського району. Постраждалих, на щастя, немає. Вночі росіяни влаштували масовану атаку на Запоріжжя. За годину в місті зафіксовано 17 прильотів. Це найбільша кількість з початку повномасштабного вторгнення. Окупанти атакували об'єкти, пов'язані з енергетикою. Інформацію щодо руйнувань та постраждалих уточнюється. Били вночі й по Харкову, а саме по критичній інфраструктурі міста. Зафіксовано близько 10 вибухів. У деяких районах перебої з електроенергією. Загалом наші повітряні сили знищили вночі 5 калібрів з 6 запущених та 5 ударних дронів із 7 запущених. Зазначу, що за минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла 730 окупантів. Металобрухтом стали 3 танки, 3 бойові броньовані машини, 7 артилерійських систем та ще багато всілякої техніки росіян. На Волинській митниці обшуки. Сьогодні вранці СБУ та ДБР розпочали масштабні обшуки по всій вертикалі митниці, зокрема у центральному апараті Держмитслужби та на Волинській, Львівській, Тернопільській, Чернівецькій, Одеській, Київській, Рівненський та Закарпатський митницях. Відомо, що близько 50 суб'єктів господарської діяльності допомагали митникам реалізовувати тіньові схеми. Їхня діяльність заблокована. Правоохоронці працюють на окремих ділянках держкордону України та у пунктах пропуску з метою припинення незаконної діяльності та ліквідації контрабандних схем. Автобус зіткнувся із потягом. В Іваничівській громаді на Волині сталося ДТП на залізничному переїзді. 9 лютого водій шкільного автобуса проігнорував червоний сигнал світлофора і в результаті в'їхав у потяг. У салоні, окрім керманича, був ще вчитель. На щастя, ніхто не постраждав. На місце події прибули рятувальники, які за допомогою спеціального обладнання розблокували автобус і витягнули його за межі залізничного переїзду. Села у воді. Дубіївську громаду, що у Ковальському районі, затопило. Через аномально теплу зиму вода просто під порогами жителів. Найбільш складна ситуація у селах Секунь та Буцень. На місцях намагаються ліквідувати наслідки підтоплення. Голова громади Роман Троцюк повідомив, що вирішення цієї проблеми шукають упродовж усієї зими. Потрібно, зокрема, 620 тисяч гривень, аби збудувати меліоративний канал. Разом з водою підіймаються нечистоти з вигрібних ям та надвірних вбиралень, що вкрай негативно впливає на екологічну безпеку. У селах, де немає централізованого водопостачання, мешканці змушені вживати забруднену нечистотами воду.
Через загрозу ракетної атаки сьогодні у Києві, Київській та Дніпропетровській областях застосовуються екстрені відключення енергопостачання. Зазначу, що у Київській та Волинській областях сьогодні повинні були не відключати світло, аби заміряти реальний рівень споживання. Тепер же через ракетну небезпеку або її наслідки відключення можливі і на Волині. Він вірить у перемогу київського «Динамо» у Лізі чемпіонів та просто перемогу України. Журналіст із Німеччини допомагає людям зрозуміти Україну. Саме з такою назвою книгу презентував у стінах ЛНТУ німецький журналіст Штефан Дуберт. Коли вперше приїхав в Україну, як потрапив до Луцька та чому німець вирішив написати книгу про нашу державу, дізнавався Дмитро Супронюк. Він захоплюється футболом та мужністю українців. Німецький журналіст Штефан Доберт у стінах ЛНТУ презентує свою книгу «Зрозуміти Україну». Сьогодні своєрідна світова прем'єра. Уперше, згадує Штефан, в Україну приїхав у 2011 році як кореспондент. Відтоді висвітлював і Євро-2012, і Революцію Гідності. А від початку російської агресії у 2014 році журналіст вирішив протистояти кремлівській пропаганді у Німеччині, яка там доволі потужна. З того часу Штефан видав у Німеччині дві книги про Україну. Я помітив, що у Німеччині є інформаційний вакуум. Дуже багато російських джерел, але мало об'єктивної інформації про те, що насправді відбувається в Україні. Я вирішив заповнити цей вакуум, адже своєю пропагандою у Німеччині Путін легітимізує ту війну, яку він почав. Книга Штефана Доберта розповідає історію України від часів Русі і до наших днів. Окрім цього, робота знайомить читача з видатними персонами нашої минувшини та сучасності. Написати таку книгу, розповідає журналіст, йому допомагали. Хотів би висловити щиру вдячність українським науковцям, які допомагали у підготовці цієї роботи. Галінарі Грінченко, професорці з Харкова, та Сергію Стельмаху. Вони консультували мене. Фактично, вони є співавторами книги. Але дві дуже відомі історики. Проректорка ЛНТУ Надія Ковальчук каже, що дізналися про німецького журналіста, який презентує книгу про Україну у Києві і буде повертатися додому через Луцьк. Тож вирішили скористатись моментом і запропонували йому зустріч в університеті. Пан Штефан радо погодився на зустріч, і ми вчора розмістили інформацію серед в соцмережах для студентів про те, що буде зустріч, і бачите наповнені залу. Це цікаво. Цікаво почути те, про що думають німці. Цікаво почути думку Штефана і першокурсниці Ярославі. Каже, вивчала німецьку у школі, тому із задоволенням почитала б книгу. Книга, мені здається, дуже цікава, особливо з того боку, що це думки від іноземця, це думки від німця. Це не та історія, яку ми звикли читати від українців. Наостанок Штефан подарував студентам кілька своїх книг з автографом. Журналіст розповідає, вірить у перемогу України. І як фанат футболу сподівається, що у найближчому майбутньому його улюблена українська команда «Динамо Київ» переможе у Лізі чемпіонів. Дмитро Супронюк, В'ячеслав Білов, 12 канал. І на завершення. Їжте, хлопці, пироги, нехай згинуть вороги. Таку акцію для наших захисників влаштували господині із села Сокіл Рожищенської громади. Учасниці любительського об'єднання «Рукодільниця» згуртувалися і напекли воїнам багато домашніх смаколиків. А щоб домашня випічка смакувала ще краще, приправили її піснею. Нехай згинуть вороги, їжте, хлопці, пироги. З маком, медом і вишнями, з українськими піснями. Наближаємо перемогу, молимося разом, бо наготуємо, напечемо, вас живими дома ждемо. Наближаємо перемогу, молимося разом, бо наготуємо, напечемо, з перемогою вас ждемо. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин.
А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube-канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняємо, маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!